До поліції звернувся представник територіальної оборони Берегівського району та повідомив, що зупинив порушника, який поводить себе неадекватно і вже встиг здійснити кілька пострілів у повітря. Слідча оперативна група та працівники групи реагування патрульної поліції встановили попередні обставини події. Відомо, що 38-річний місцевий житель, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, почав нецензурно висловлюватися на вулиці. Коли отримав зауваження від перехожого, порушник дістав з кишені пістолет «Флобер» та здійснив кілька пострілів у повітря. Зупинили неправомірні дії зловмисника представники місцевого підрозділу територіальної оборони. Працівники поліції відкрили за цим фактом кримінальне провадження. Кваліфікували дії затриманого за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Правоохоронці вилучили пістолет та скерують його експерту для дослідження. За скоєні дії 38-річному фігурантові загрожує до 7 років позбавлення волі.